Два дні майже сотня спортсменів змагалися за звання найвправнішого туриста та найсильнішої команди. Відкритий кубок зі спортивного туризму у закритих приміщеннях вже вшосте стартував у Хмельницькому спортклубі «Штурм». Було змагання з двох вікових груп – старшій групі і молодшій. Змагання проводилися по двох видах дистанцій – команда смуга перешкод та особиста смуга перешкод. Учасники вправно долали перешкоди, намагаючись швидше дістатися фінішу. А у фінальному поєдинку зійшлися «Екліпс» із Тернопільської області та господарі змагань. Саме тяжче тут фізична підготовка. Ну, легкого тут небагато. Цьогорічні змагання були тяжкі. Найважче було останнє коло лізти фінальне. Я зустрілася з дівчиною, яка була дуже сильною. Я цю дівчинку змогла виграти і виграла перше місце. Мені подобаються емоції, які я отримую під час того, як я подолаю різні етапи. Врешті-решт хмельничани таки поступилися сусідам. Тож головний трофей змагань поїхав до Тернопільської області, а місця розподілились так. Перше місце в загальному заліку зайняла команда з міста Почаєва Тернопільської області. Друге зайняла наша команда «Штурм», яка проводила ці змагання. І третє місце з села Городище Хмельницької області зайняло це третє місце. Це в старшій віковій групі, в молодшій групі. Перше місце зайняв також в «Екліпс-2», виходить, їхня молодша команда Тернопільської області. Друге місце – «Терка-Штурм» також. І третє місце – «Славут». Тетяна Присикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.